Зараз ірландці у Швеції виграють. Для нас якраз все нормально. Тому що я думаю, що якраз команди з цієї іспанської італійської групи, от третє місце, якраз київські не будуть. Тому що ми вже мало чого. Теоретично. Чи ще не будемо, скільки буде в тих же Кацапі, наприклад. А ми не визначаємо. Ну, я думаю, що, скоріш за все, все-таки там словаки будуть четверти. Ну, якщо приколопити, то так. Якщо приколопити. Можуть, вони їх полюбляють, так.